26 серпня, п'ятниця. Підсумовуємо останні події нашого регіону. У студії «День за днем» для вас працює Володимир Ващенко. Вечір добрий і далі про наступне. За ґратами без права на заставу. Ще місяць під вартою проведе винуватець смертельного ДТП Олександр Постриганенко. Гума для поліцейських. Сертифікат на 110 автомобільних шин патрульним передав міський голова Андрій Райкович. Аншлаг у Скопіївці. На фестиваль «Ми, українці» до села приїхали понад 5 тисяч глядачів. Деталі у випуску вже за мить. Ще місяць за ґратами проведе винуватець смертельного ДТП Олександр Постриганенко. Відповідне рішення ухвалив Ленінський районний суд Кропивницького. Нагадаю, аварія сталася наприкінці червня в обласному центрі. Олександр Постриганенко, керуючи автівкою в нетверезому стані, вилетів на зустрічну смугу і протаранив москвич, в якому було шестеро людей, серед яких троє дітей. Внаслідок ДТП водій москвича помер у лікарні, а решту пасажирів із травмами різної тяжкості госпіталізували. Винуватець аварії намагався втекти з місця ДТП. Два місяці Постриганенко перебував у СІЗО, втім і досі немає висновків деяких судово-медичних експертиз. Відтак, слідчий та прокурор клопотали про продовження терміну перебування під вартою для затриманого. Мотивували це тим, що Постриганенко зможе впливати на свідків. Адвокат затриманого просив суд застосувати міру запобіжного заходу, не пов'язану із триманням під вартою. Мовляв, юнак повністю визнав свою провину. Олександр Постриганенко просив суд обрати для себе домашній арешт. Порадившись, суд вирішив продовжити термін перебування підозрюваного за ґратами без визначення розміру застави. Доказ наявності ризику слідчі з прокурором зазначають міцні соціальні зв'язки, які існують у Постриганенка. Це, відповідно, родина, друзі тощо. Ну, вибачте, але міцні соціальні зв'язки – це завжди були ті обставини, які позитивно характеризують особу. До речі, щодо характеристик за місцем мешкання, за місцем навчання, вказані характеристики виключно позитивні. Усі наведені обставини у їх сукупності не дають достатніх підстав застосувати відносно підозрюваного більш м'який запобіжний захід, ніж тримання під вартою. Продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Постриганенка Олександра Олександровича 3.4.96 року народження до 21 години 28 вересня 2016 року. На початку місяця у Кропивницькому три чоловіка скоїли пограбування. Раніше судимі за грабежі, розбої, вбивства, угони та крадіжки проникли до помешкання підприємця та його доньки. Господарі застали їх на гарячому, коли прийшли увечері додому. У темному одязі та масках злодії намагалися видати себе за працівників спецслужб, які начебто проводять обшук. Проте перейшли до радикальних дій. Зв'язавши чоловіка та його доньку, погрожуючи їм, зловмисники відібрали гроші, телефони, техніку, інструменти та легковик, на якому і вивезли награбоване. Поліцейські затримали злодіїв. За цими фактами розпочали кримінальне упровадження. Усім трьом загрожує від 7 до 12 років із конфіскацією майна. Операцію по їх затриманню працівники карного розшуку проводили в обласному центрі, одночасно за трьома адресами. За місцем мешкання підозрюваних виявлено та вилучено речові докази та зброю. Много чого було, тобто угрози, ребенку угрози, віддавай гроші, там, і вищать машини. Тому я реально розумів ситуацію, що в цей момент я нічого не зробив. До такого ідіотизму, навіть там ложки, вілки, там, забрали там, якісь там стакани, чашки, подушку забрали у ребенка. Вот. Не говорят, там, чтобы весь инструмент позабирали. Там дрели, шуруповерты, перфораторы. Там огромный там список, около 15 позиций инструментов. Ну и все, что было ценно, это все и наше. Там даже кабеля позабирали там, от телевизоров. 35 питань за 4 години. У Кропивницькому відбулася шоста сесія облради 7-го скликання. Серед ухвалених рішень – зміни до обласного бюджету, перейменування сільрад, затвердження обласних програм, книговидання і книгорозповсюдження та розвитку земельних відносин. Водночас обласний депутатський корпус не надав дозволу на користування надрами Полохівської ділянки літієвих руд та Кленцівсько-Губівської ділянки золота. Далі з подробицями Ольга Склярук. Шоста сесія обласної ради розпочалася з врудження державних відзнак з нагоди річниці незалежності. Потім Олександр Чорноіваненко відкриває засідання і депутати розпочинають роботу. Спочатку голосують за внесення змін до комплексної програми охорони навколишнього природного середовища та затверджують програму розвитку книговидання. В грошах на цей рік ми передбачаємо
якщо не помиляюсь, 250 тисяч. Заявок у мене вже більше, ніж на 300 тисяч. Розумієте, оце є конкуренція. І буде вибраний найкращий, буде вибраний той, хто дійсно заслуговує. Далі народні обранці вирішують придбати службове житло для кардіохірурга, переселенця з Луганська, який нині проживає і працює в Кропивницькому і є єдиним фахівцем з кардіохірургії в області. Згодом приймають ще одну обласну програму розвитку земельних відносин та переходять до питання про бюджет. Наш проект бюджету він передбачає залучення безпосередньо понадпланових надходжень, можливо, не досить таки значних, відповідним чином передбачає також і в адекватній сумі, і збільшення видаткової частини. Вся видаткова частина, яка пропонується сьогодні збільшити, вона сформована безпосередньо за тими пропозиціями головних розпорядників коштів, які практично визначили пріоритети. Після півгодинного обговорення зміни до обласного бюджету 2016 депутати все ж таки приймають. Однак вже два наступних питання викликають дискусію у залі. Це проекти рішень щодо надання спеціального дозволу на користування надрами Полохівської ділянки літієвих руд та Клинцівсько-Губівської ділянки золота. Дозвіл просить Державна акціонерна компанія «Українські поліметали». Якщо сьогодні це питання про погодження надання дозволу не буде проголосовано в цій сесії, це автоматично означає, що компанія «Українські рідкісні метали» фактично без жодного аукціону так отримує цей спецдозвіл. Якщо вони його не отримають, то вони підуть до суду і отримують через суд. Тривала дискусія між керівником та депутатами так і не призвела до очікуваного результату. Народні обранці не підтримали надання спецдозволу на дослідно-промислову розробку корисних копалин та золота на цих ділянках. Якщо на протязі 30 днів дане питання не розглядається обласною радою, то тоді автоматично спрацьовує, що погодження як таке є. Я думаю, що ми з вами повинні розуміти, чим більше буде клопотань, чим більше конкуренції буде, тим буде конкурс. Він буде прозорий, надіємося на те, і виграє той, хто має кращі умови. І саме перше, якраз для соціальної сфери, для тої території, які проживають. Решту питань, за виключенням кількох, депутати розглянули швидко і без обговорень. Серед них – присудження премії Верховної Ради та перейменування чотирьох сільрад. Ольга Скворюк, Олександр Донцов. День за днем. Кожній громаді якісне навчання і медичні послуги. Курс на покращення соціальної сфери взяла Кіровоградщина цьогоріч. В області реалізуються десятки проєктів, спрямованих на забезпечення в кожній громаді якісних соціальних послуг. Один з таких завершили і в селі Розумівка Олександрівського району. Там з'явився оновлений фельдшерсько-акушерський пункт. Деталі в сюжеті Марія Староста. Фельдшерсько-акушерський пункт обслуговує не лише місцевих жителів, а й сусідів із села Михайлівка. Відремонтувати старе приміщення взяли ще минулого року. Тут приміщення було фельдшерсько-акушерського пункту, яке було в свій час побудоване в 60-ті роки господарським способом. Ще тоді його побудувало колективне господарство. Це, зрозуміло, було просте нетипове приміщення, яке і слугувало для наших жителів як приміщення фельдшерсько-акушерського пункту. А потім, зрозуміло, з часом ми вже і самі зрозуміли, і громада наша, що потрібно щось змінювати, і змінювати, зрозуміло, на краще. Загальна вартість проєкту склала майже 300 тисяч гривень. Реалізували його за кошти ПРООН. Фінансування надходило також із обласного, районного та сільського бюджетів. За ці гроші утеплили фасад будівлі, замінили дах, вікна, двері, частково підлогу. З'явилось і нове обладнання. Електрофорез – це там для лікування остеоартрозів, остеохондрозів, остеопорозів, оце, поліартритів, оце. Це є апарат для. Оце інгалятор для інгаляції, там як простудні захворювання, там захворювання горла, носа. Ще придбали магніти для лікування неврологічних, венозних захворювань, також глюкометр для вимірювання цукру в крові. Загалом облаштували три кімнати. Закупили шкафчик новий, закупили пеленальний столик, закупили дитячі ваги і дорослі ваги закупили. Ну, звісно, тепер є чим робити. Для розумівців оновлений медпункт – велике досягнення. Адже раніше, аби пройти деякі процедури, їм доводилось їхати в районну лікарню. Я не кажу, щоб нагріти вухо, поїхати, то треба їхати було в Олександрівку, бо тут не було обладнання. Зараз ми можемо туди зайти спокійно, якщо в мене заболіло вухо, не дай Бог. То я можу піти і мені послуги такі нададуть. Розумівський фельдшерсько-акушерський пункт є одним із об'єктів покращення соціальної сфери на Кіровоградщині. Подібних проєктів у області десятки. Ми можемо говорити про майже
40 об'єктів, які реалізуються за кошти ПРООН, це приблизно 15 мільйонів гривень. Ми можемо говорити за більше 20 об'єктів, які реалізуються за кошти Фонду соціальних інвестицій, і це 30 мільйонів гривень. Я переконаний, що в 2016 році ми можемо продемонструвати дуже якісні і дуже такі змістовні реалізації проєктів. Наразі в області працюють над тим, щоб якісний фельдшерсько-акушерський пункт отримала кожна громада. Марія Староста, Сергій Баранюк, «День за днем». Міська рада Кропивницького закупила для патрульних шини. Сертифікат на 110 автомобільних шин патрульним передав міський голова Андрій Райкович. Коштує покупка понад 80 тисяч гривень. В планах посадовців придбати для поліцейських також реанімаційні аптечки та світловідбиваючі ремені. Це буде вклад в безпечне місто, в правопорядок, щоб все було якнайкраще. Спасибі. Ефективний та економічний сучасний автомобіль європейського зразка отримали рятувальники Кіровоградського гарнізону від ДСНС України. Автомобіль МАН використовує понад вдвічі менше пального порівняно з автоцистернами застарілого зразка та має переваги у перевезенні вогнегасних речовин. Доставляє на місце пожежі 4 тонни води та 3 сотні літрів піноутворювача. Двигун нового авто відповідає стандартам безпеки Євросоюзу. Автівка вже у бойовому розрахунку першої частини Кіровоградського гарнізону. Це перший автомобіль найкращий, який попав у нас в гарнізон по своїм технічним даним, технічним характеристикам. Набагато покращить ефективність гасіння в районі виїзду цього автомобіля. Сьогодні я вручив автомобіль саме в першу частину. Це частина і Кіровоградський гарнізон, який найбільше виїжджає на пожежі. І саме ефективність його використання, я думаю, буде саме в Кіровоградському гарнізоні. Дали року. У Скопівці Добровеличківського району відродили фестиваль «Ми українці». Понад 5 тисяч глядачів зібралися відсвяткувати та послухати якісну музику. Головними зірками вечора стали Олег Скрипка та гурт «Воплі від Оплясова», «Здобші з дуб» та Марія Яремчук. З фестивалю повернулася наша Олександра Ільченко. У вишиванках та з гарним настроєм. На фестиваль до Скопіївки з'їхалися з усієї області. Сумувати ніколи. Для дітей атракціони, для дорослих – мангали, пательні, різноманітні дегустації. Проводимо в наших українських традиціях, люди довольні, настрій нормальний. Ну що тут, незадоволений з цієї території, не поїхавши ніхто. Варимо куліші, сільські ради виставляють виставки, варимо куліші, всіх пригощаємо. Присутні всі задоволені. Неподалік різноманіття виставок народних майстринь з усього району. Привезли вироби з бісеру, фотовиставки, вишиванки та рушники. У нас є рушники в музеї, яким більше 150 років, і майже є такі 180 і 200. То там дійсно в цих рушниках переплетіння різних культур. Там і білоруські мотиви, і молдавські, і чисто наші українські. От говорять в Кіровоградській області, що гладь у нас також говорять липняська гладь. В гарному настрої всі, особливо господарі. Дружелюбівська сільська рада запрошує до частування. Ми сьогодні частуємо нашу дорогу Україну своїми оцими виробленими, оцими все руками своїми виготовили. Вирощена в нас – це наша золота пшениця і ми спекли чудовий хліб. Це наші чудові пиріжки, теж ми спекли самі. Це наше сало українське, наша риба, наші ставки славляться. А гості з сусіднього піщаного броду вже запрошують на гостини до себе. Смачні калачі, запашні рум'яні, гречані, минці добрі у сметані. Багато у нас карасів у річці, гарно жити нам в селі, ми піщанобрійці. Фестиваль започаткували у 2010-му. На його сцені свого часу виступали гурт «Лепріконси», «Іксес», «Ляпіс Трубецької» та багато інших. Проте останні два роки фест не проводили у зв'язку з подіями в країні. На честь 25-річчя незалежності вирішили відродити мистецьку традицію. Ми лише відроджуємо фестиваль, плануємо на наступний рік програму розширити, можливо зробити його на декілька днів. У нас гарні краєвиди, є де відпочити, є де гарно провести час. Тому, звичайно, після того, як ми сьогодні відродимо цю традицію, будемо працювати над тим, щоб на наступний рік свято було ще більшим, ще кращим, ще багато гостей. Після виступів місцевих колективів розпочалося найцікавіше. На сцені Національний академічний хор імені Вирьовки. Воювали за рідне, а тут, коли в тоді, коли в краї, в краї, на
далі – зірка української естради Марія Яремчук. Запалили українські серця гості з сусідньої Молдови, учасники Євробачення гурт «Здубші з дуб». Людей все більшало, вони дочекалися. На сцені хедлайнери фесту, живі легенди українського року, воплі від Оплясова. Де би ти не була, з тобою буду я, себе тобі дарую в твій день народження. Виступали понад годину, заспівали знайомі кожному хіти. Завершили фестиваль 10-хвилинним святковим салютом та нічною дискотекою. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем. Цим випуск новин ми завершуємо. Якщо вас зацікавив наш відеоматеріал, шукайте його на нашому сайті. Важливу інформацію надсилайте на електронну адресу dezadenyu@ukr.net. Я з вами не прощаюся. Побачимося в програмі «Тема дня». До мене завітає чемпіон світу з більярду серед юнаків Андрій Тихий. Дочекайтеся!